і ми вам на це кажемо. Має говорити, вони до нас служать. І він розрішує тренера, і за що ми всі? Вот Паша, що ми посидіть є? Як ти думаєш? Риби вишити? Але що має тут обрися? Ну, поки ми пошли в шутрипку, я немного вам розкажу о ній, ну, более подробно. Маржі зростили становиться тонко в 10 годах. Живуть от 35 лет і більше. Санка приносить одного дитинуша раз в 2 года і вихоронить її молоко. А вот с 2 лет, когда у Маржи начинают расти клыки, они становятся совершенно самостоятельными. Так, так вот что, где наша рыба? Тебе не стыдно? Ну вот как мне сюрприз? Что делать будет? Вторая попытка дойдет.